когда я родился, на Западе еще бушевала Первая мировая война, а в России уже пришли к власти большевики. Помню семейную фотографию. В больничной постели лежит мама, прижимает к себе какой-то глазастый, замотанный в белый сверток. Это спустя немного времени буду я. С тех пор миновало почти 80 лет, а я, оглядываясь, вижу все происходившее в детстве, да и многое позже. Весь тогдашний быт, как музейный раритет. Петер народився 2 серпня 1918 року в місті Інсбрук, столиці австрійської землі Тироль. Його батькові, здібному і талановитому офіцеру Австро-Угорської армії, після розпаду Австро-Угорщини, згідно принципам Версальської угоди, запропонували служити під румунською короною. Родина вирішила шукати щастя на Буковині, у Чернівцях. Зупинка у Чернівцях не була випадковістю. Наше місто здавна славилося толерантністю, і родина Демантів багато наслухалася про дух фантастично дружніх стосунків у місті. Після Першої світової війни чернівці манили багатьох знедолених у пошуках кращої долі і такого примарного щастя. Батьки Петера Деманта, вишукані аристократи, розмовляли з чернівецькими румунами французькою, а з євреями – німецькою. Тому що з дитинства Петер зрозумів – не будучи поліглотом, з цими чернівчанами не порозумієшся. Наша гімназія стояла в глибині сквера, який відділяв її від поліцейського управління. Большое трехэтажное здание с широкими коридорами, мраморными мемориальными досками, на которых золотыми буквами на латинском языке были перечислены все выдающиеся люди, учившиеся когда-то в этих стенах, в том числе генералы, мэры города и один ректор университета. Любопытно, что среди них отсутствовал румынский поэт Еминеску, хотя безошибочно установлено, что он учился именно здесь, а не в той румынской гимназии, где находится его бюст и соответствующая подпись. У меня всегда было особенное положение в классе благодаря наградам, положению и дворянскому происхождению отца, а также потому, что я всегда очень хорошо учился и всем помогал. И учили нас по старинке, строго и добросовестно. Родина Демантів мала шляхетне походження. Його мати Паула, уроджена швайцар, підтримувала товариські стосунки з багатьма відомими австрійськими письменниками. Зокрема, Петером Альтенбергом та відомим публіцистом Карлом Краусом. Саме завдяки матері Петер ріс в атмосфері ліберальних поглядів і відкритого світогляду. Саме мати привила Петеру любов до гарних книг, спорту і альпінізму. А її поява у чернівецькому манежі завжди викликала заздрісні погляди жінок і захоплені у чоловіків, адже вона була найкращою у місті вершницею. Саме оживлене время на Панське було починає з 12. Тоді кончались лекції в університеті, діла в суді і многих учреждень. Молоді люди по несколько раз прохажувалися від собора і обратно, ділясь впечатленнями і сплетнями, чтобы около половины второго ретироваться. Кто на обед, кто по долгу службы. В учреждениях работа возобновлялась обычно в 3 часа. В самое жаркое время некоторые ухитрялись ездить на перерыв на пляж, чтобы освежиться. Ах, Панская, Панская! По твоему тротуару щеголял я в своем первом костюме, оглядываясь с опаской, хотя был уже в последнем классе гимназии. Своё первое свидание я назначил у магазина Нидермайера, а в лавке рядом снимался для заграничного паспорта. Здесь я впервые без родителей посетил кондитерскую, конечно, твою. Один я туда не заглядывал. Здесь я растратил уйму времени, но, возможно, не напрасно, потому что общался с друзьями. И скоро, очень скоро, все мы рассеялись, как мякина. Коріння родини Демантів сягає у 16 століття. Предки Петра Деманта були гугенотами, які переслідувалися офіційною французькою владою. Дід нашого відомого земляка боровся з турками. Все лице його, покрите шрамами, нагадувало онукам про шляхетне і героїчне минуле його родини. Сьогодні, більше половини спустя, сказкою кажеться,
что я еще помню на его улицах французские мундиры румын и винтовки с метровыми штыками времен Первой мировой войны, парад, на котором присутствовал Фердинанд I, и целую роту ветеранов русско-турецкой войны 1877 года. Бодрые, крепкие старики в национальных костюмах и папахах-кучмах с индюшинным пером. Помню старинные автофургоны на колесах с прессованными шинами, шум которых можно было услышать за 2-3 километра. И многое другое. Все история моего родного города на холмах. Это была моя первая прекрасная жизнь. А чернівецькі адреси Петера Деманта змінювалися в залежності від того, як розбудовувалося місто. Родина Демантів жила і на Панській, і на Руській. Але найсолодші спогади пов'язували Петера Деманта з вулицею Святого Домініка. Нині ця вулиця носить ім'я відомого архітектора Йозефа Главки. Парк, напротив которого ми в дитинстві жили, располагався на краю міста, на високому холмі Габсбург-Хёхе. Спускался по крутому косогору и широкой в несколько километров долине реки Прут. Нижние дороги переходили в тропы, обрываясь у речушки, которая обозначала границу парка. У крутого оползня над речкой не было ни дорог, ни скамеек. Там находилась наша вотчина, где мы играли в индейцев, прыгали с обрыва и висели на стволе бука. Да, весь парк мы считали своїм. Закінчивши гімназію, Петер навчається в інститутах Брно та Аахена. В 1940 році повертається з дипломом у Чернівці і починає працювати в Чернівецькому краєзнавчому музеї науковим співробітником етнографічного відділу, спеціалістом по історії зброї і народних звичаїв. Музей розташовувався на території резиденції буковинських митрополитів. Того року магнолії теж цвіли по-особливому. Цікава деталь. Експозиція по історії гуцульського побуту на початку 1941 року демонструвалася у Британському музеї і була підготовлена саме Петером Демантом. В одному з квітневих номерів радянської Буковини за 1941 рік був надрукований знімок з підтекстовкою. Лаборант Чернівецького краєзнавчого музею Петер Демант оглядає старовинний козацький карабін 17 століття. Такою зброєю були озброєні запорозькі козаки. Його батька вже не було в живих. Мати поїхала на батьківщину у Відень, переконуючи сина їхати з нею. Адже більшість чернівецьких німців, згідно пакту Молотова-Ріббентропа, виїхала до Німеччини. Але Петер Деман залишився. Він вважав радянський режим гуманнішим за німецький фашизм. А невдовзі Північна Буковина разом з Бесарабією увійшла у склад Радянського Союзу. У Чернівців починалася зовсім нова історія. Буковине, как весенний гром. Не все, правда, радовались. Некоторые упитанные мужчины поглядывали на нашу армию с довольно неопределенными усмешками. Они позакрывали свои магазины и банкирские конторы и плавали по тротуарам Черновиц, как коропы в аквариум. Что-то мы им не понравились. У п'ятницю, 13 червня 1941 року, Петер Демант після роботи у музеї зайшов до знайомого зубного лікаря. Лікар був давнім знайомим його родини, лікував безкоштовно і на прощання нагадав Петеру: «Приходь в понеділок, поміняю тимчасову пломбу на постійну». Thank you.
Але в понеділок, по волі НКВД, Петер Демант вже сидів у закритому Столипінському вагоні. На глухому зовнішньому боці вагону була щілина, через яку Петер побачив прощальні чернівецькі краєвиди, золоті маківки Києво-Печерської лаври, а далі Томськ, Середню Азію і Магадан.